це на початку засідання позачергової сесії міської ради, яка відбувалася 7 вересня 2017 року. Перед початком засідання я звернувся до керівництва міської ради з приводу порушення регламенту, положення про постійні комісії, закону України про місцеве самоврядування в Україні. Так як з 14 питань порядку денного, 8 тільки були розміщені в розділі проєктів рішень. Також, враховуючи те, що я являюсь головою бюджетної комісії, а більшість з переліку питань, які виносились на розгляд позачергової сесії, стосували саме бюджетної комісії, яка повинна була відбутися 6 вересня, і після неї відбутися засідання зведених комісій, так і не відбулася бюджетна комісія. Тому я звернувся з пропозицією зробити перерву на 30 хвилин і провести, так як цього вимагає законодавство чинне, засідання бюджетної комісії. На моє прохання було зроблено перерву в засіданні позачергової сесії, була організована і проведено засідання бюджетної комісії, на якому були розглянуті всі питання, які стосувалися бюджетної комісії. Після закінчення засідання бюджетної комісії відбулося позачергова сесія, на якій було вирішено ряд питань, в тому числі й тих, що стосувалися саме бюджетної комісії. Я, як голова бюджетної комісії, діяв в межах чинного законодавства, тобто його не порушував. Хочу також звернутися, щоб в майбутньому організація проводилася комісій і сесій якісно, ефективно і згідно чинного законодавства.